У Росії триває так званий суд над українськими військовополоненими. На лаві підсудних 22 захисники Маріуполя. За даними Associated Press, восьмеро жінки, які працювали кухарями у батальйоні «Азов». Нагадаю, що в Росії полк «Азов» визнали терористичним угрупованням. Це означає, що в РФ азовці можуть отримати довічне ув'язнення. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що подібні судилища над комбатантами – це офіційний воєнний злочин. А наша наступна історія про воїна, який повернувся з полону. Коли прикордонник Сергій Карпюк після 10 місяців утримання росіянами приїхав додому, півторарічний син його не впізнав. Тоді військовослужбовець заспівав колискову, і малюк кинувся татові в обійми. Про цю мить воїн мріяв щодня. Що іще допомагає триматися у полоні? Про це в сюжеті Вікторії Балицької. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Цю пісню, як колискову, Сергій співав своєму новонародженому сину ще до повномасштабної війни. А коли повернувся з полону, завдяки цій мелодії півторарічний син Володя його впізнав. Я зайшов до хати і думав, ну треба ж якось дитину до себе та сама. І згадав колискову, яку йому співав. А ще в Маріуполі йому постійно співав «Чом ти не прийшов?» цю пісню. І я з порога почав його співати. Ну буквально на перший куплет я не доспівав. Малий кинувся до мене на руки, все, тато. До 24 лютого Сергій служив у Донецькому прикордонному загоні у Маріуполі. Із побратимами охороняли морську ділянку кордону на пості спостереження у Мелекиному. З боку Керченської протоки з моря прийшла ракета, яку ми спочатку чуть не переплутали з літаком. І вона влучила в ПВО в аеропорту в Маріуполі. Підрозділ намагався відбити вторгнення. Всередині березня під час міських боїв Сергій дістав важких численних поранень. І ще з п'ятьма побратимами потрапив у полон. Далі була лікарня в Донецьку, Оленівка та колонія на Луганщині. Сергій був у неволі 10 місяців. Каже, жили одним днем. Таке враження, що ми в якомусь чистилищі знаходимося. Може, у нас вже і нема нікого. Просто знаходимося в чистилищі. День сурка, тобто ти відкрив очі, о, помацав, живий, здоровий, ніяких фізичних вправ по відношенню до тебе ніхто не робив сьогодні. Ну і слава Богу, день почався, день закінчився. На цьому відео Сергій на допиті у російського слідчого. Рашисти навмисне поширювали ролик по своїх пабліках. Про знущання і тортури, яких зазнавали українці в полоні, Сергій говорити не хоче. Однак розповідає про те, як долали біль та відчай. Весь час, скільки ми там сиділи, ми один про одного, про родини, про домашніх улюбленців, ми знали все. Тобто, ну, таке враження, що от ми от як от одна така от родина була. Тобто, про що говорити? Ну, там згадували про жінок, про мамів, про дітей, про собак, про котів. Допомагали триматися мрії про облаштування побуту в майбутньому після звільнення. Полонені проєктували свої уявні помешкання до найдрібніших деталей. На якихось клаптиках паперу, розпланування будинків, там, ну, що ви, ой, це ціла історія, яку техніку треба купити, то все, п'яте, десяте. Це, да, це було, направду. Такі дизайнерські проекти. Багато хто з хлопців, що помоложе, там мріяли про бізнес-плани. У в'язниці була бібліотека. Полонені читали все, лиш би відволіктися. Однак лише російською. Літературу, яка була українською мовою, вони їх просто попалили. Біографії. От. Та так, детективи, фантастика. Жіночі романи. Хлопці читали багато хто. Да. І Роксолану, і «Унесений вітром». Думаю, що вряд чи вони би в такому житті би навіть близько. Сергій багато думав про дружину, доньку та сина, які евакуювалися з Маріуполя на захід країни. Це давало сили жити. Це все залежить від того, наскільки ти хочеш продовжувати жити. Суїцидних випадків, за мою пам'ять, не було. Кажуть, що от такі заклади, як тюрма, вона відкриває в людях його внутрішнє нутро. Це направду. Були й миті гострого відчаю. Над нашою колонією ми спостерігали прольот ракет.
І от, да, ми повисипали на подвір'я внутрішнє, дивилися, що от вони летять. І я знаю, що я робив в цей час, і коли я подивився навколо, я зрозумів, що це робили всі. А всі як один просили, щоб вони впали сюди. Включайте до нас. Торік, 31 грудня, вдалося повернути з російського полону 140 українців. Сергій був серед них. Слава Україні! У полоні ще залишаються побратими Сергія. Після звільнення він відшукав їхні сім'ї і сповістив, що рідні живі. А отже, є надія. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».